сьогодні ми подивимося, як дніпровський потяг буде від'їжджати. Не тільки приїзди. Гарна сонячна погода, вже вимкнули зелене світло, потяг ще не їде. Поспілкувався з нашими глядачами, які провели свій відпочинок в Кришталевому палаці. Зараз в 8-му вагоні цього потяга від'їжджають. На вокзалі вже осінь. Потяг рушив. Ну от і все, потяг Дніпро, тобто Трускавець Дніпро, рушив Дніпро. Воримо Україну! Воримо Україну! І зараз це пройде локомотив. Традиційно. Ісус, потяг і локомотив. Схід можливостей. Це в значенні восток чи в значенні сходка. Гарна золота осінь навіть на вокзалі в Трускавці. Не треба нікуди далеко йти, достатньо просто проїхати на вокзал і подивитися. Це потяг Київ-Трускавець. Зразу видно, що це київський потяг, по тому, що бачите, написи російською мовою. Чомусь на більшості київських потягів написи досі російською мовою робляться. Не знаю чому. Хто так придумав, хто так вирішив.
Це СВ вагон, цей біленький київського потяга. Сьомий номер. Сьомий, восьмий СВ. А, і це перехід туди, на вулицю Стефаника. Із Стефаника можна піднятися нагору, на Мазепи. Тут всіх надалі вітають з Великоднем. Я вірю, до Великодня вже не так далеко лишилося. Хай ще висить. Радий був побачити наших глядачів, які у 8-му вагоні їхали. Ви бачили, як вони активно нам махали. А й локомотив рушає далі. За особистим електротранспортом, поза сумнівно. Так, потяг провели, вся масовка вчасно вийшла, виїхала.